На форумі «Свобода слова в Україні. Боротьба з російською пропагандою» 9 березня секретар РНБО Олексій Данілов висловив думку щодо необхідності введення другої державної мови, а саме англійської. Урядовець певен, що це необхідний і дієвий інструмент – запорука незалежності України в контексті гібридної війни з Росією. Знання молоді англійської мови є запорука незалежності нашої держави. Англійська мова має бути використовувана з дитячого садочка, в школі. Виступ Данілова багато фахівців називає суперечливим. Олена Пуліна, керуюча школою англійської мови у Дніпрі, вважає заяву Олексія Данілова скоріше політичною і частково маніпулятивною, аніж прагматичною. Как житель Украины, я отношусь к этому как к очередному интересному вбросу политическому, который уводит фокус внимания от чего-то важного опять к языковому вопросу. Пані Олена, як фахівець, усвідомлює, що кропіткий процес може зайняти щонайменше років 15. Він також потребує чималих системних змін, зусиль і фінансів. Гарні приклади рішення мовних питань у світі зараз є. Олена Пуліна вважає успішним досвід Ізраїлю, Грузії та Ірландії. В Ізраїлі, наприклад, не дублюють фільми англійською, тільки через субтитри. Придется перевернуть всю систему образования. Если мы сейчас говорим о том, что будет целенаправленная политика, и действительно государство выделит на это сумасшедший бюджет, во-первых, не забывайте, это сумасшедший бюджет, обучить обучающих, перепечатать учебники, да, я думаю, два поколения должно смениться, не меньше. Пропозиція щойно була озвучена, і про жодні квапливі зміни ще не йдеться. Проте люди вже обговорюють імовірні плюси та мінуси впровадження англійської як другої мови в Україні. Тут би зі своїми розібратися. Тут навіть російський, український, ну, не знаю, не зовсім позитивно. Ну, це, в принципі, вважається мировим язиком, чому б і ні. Навіщо тільки англійська, а друга державна? Її ж не всі знають, правильно? Буде проще общатися з людьми во всьому світі. Це здорово. Так, щоб робити його ще одним язиком державним, як ви говорите. Ну, а смисл? Так можна і французький зробити, і німецький, і багато язиків. А приділ буде цьому. Іван Мануйло, Олександр Височин. Новини 9 каналу.